Середа, 11 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Зробити щеплення від COVID-19 у Хмельницькому можна у кількох амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Саме вони визначені як пункти вакцинації і забезпечені препаратом виробництва Pfizer. Вакцини є і для дорослих, і для дітей віком від 5 до 12 років. Минулого тижня на Хмельниччині, повідомляють, в обласному центрі контролю та профілактики хвороб на коронавірус занедужали понад 800 жителів. Переважно, говорять сімейні лікарі, пацієнти переносять інфекцію без ускладнень та госпіталізації. Я дуже боюсь заразитися, того я вирішила провакцинуватися. Щоб коли ти захворів, не було ускладнень. Для того, щоб ти цю хворобу переніс максимально легко і максимально просто. Наразі вже почастішали випадки ковіду. Пацієнти ще на початку серпня вже почали звертатись з явищами вірусної інфекції. Найчастіше проявляється такими симптомами, як підвищення температури тіла, може бути навіть до 39 градусів, відчуття ломоти в тілі, головний біль, біль в спині, проблеми з носом, закладеність або нежить, проблеми з горлом, тобто першіння, біль, печіння, біль в суглобах. В нас діє пункт вакцинації. Вакцинуємо щоденно з 9 до 12 години. Спочатку йде огляд лікарям з бригади по вакцинації від ковіду. Поверхневий огляд називається, вимірювання температури. Пацієнт підписує згоду, що він хоче вакцинуватись. Після цього направляється сюди, в маніпуляційний кабінет, і медсестра вже виконує щеплення проти ковіду. У Хмельницькому вшанували пам'ять Костя Місевича. Сьогодні виповнюється 81 рік з дня смерті відомого проскурівчанина та бандуриста. До меморіальної дошки, що встановлена на фасаді будівлі Хмельницької міської ради, вранці поклали квіти. Саме у цьому приміщенні раніше функціонувало Олексіївське реальне училище. Кость Місевич – один із його випускників. Це меморіальна дошка Костянтину Федоровичу Місевичу, або, як ми звикли його називати, Костю Місевичу, напевно, найвідомішому випускнику Олексіївського реального училища, яке було в цьому приміщенні до жовтневого перевороту. Це дуже відома людина, але за радянських часів про нього знали дуже мало, тому що його основна діяльність була або під час буремних подій Української революції 1917-20-х років, де він був депутатом Центральної Ради, де він розгорнув дуже активну діяльність у Проскурові, виконував різноманітні доручення очільників тоді українського уряду. Але після того, як Українська революція зазнала поразки, його основна діяльність була на території Польщі, власне, де він і загинув 11 вересня 1943 року. І в день роковин його загибелі ми приходимо, як і на дні народження його, ми приходимо сюди, покладаємо квіти. Жителів громади запрошують долучитись до опитування під назвою «Рівень громадської активності хмельничан». Ініціювали його працівники Агенції розвитку Хмельницького. Завдяки анкетуванню хочуть визначити рівень обізнаності місцевих жителів про те, як вони можуть долучитись до вирішення питань місцевого значення. Міститься перелік різних інструментів, певні дані, вік, стать. Зрозуміло і наскільки активно мешканці користуються цими інструментами, які теми їм цікаві для участі в громадському житті. Ну, загалом все-таки досить невелике опитування, я думаю, це менше, ніж за чашкою випити чашку кави. Ми хочемо дізнатися, наскільки активно хмельничани користуються інструментами громадської участі, які, до речі, є в статуті нашої громади. всі перераховані, ними можна користуватись. І хочемо дізнатися, можливо, деякі інструменти не настільки популярні через те, що про них не знають. Тому що ми в своїй роботі спрямовані на залучення саме хмельничан до прийняття рішень, до жителів нашої громади, тому що за ними має бути останнє слово, вони мають спрямовувати розвиток нашої громади. Оскільки ми зараз будемо працювати над концепцією того ж кінотеатру «Планета», так само над іншими стратегічними документами, ми так чи інакше будемо запитувати думку наших жителів громади і хочемо бачити, наскільки це працює, наскільки працюють інструменти громадської участі. Вже найближчої суботи у Хмельницькому стартує проєкт «Поза часом». Відкриє його рок-гурт «Чумацький шлях». У приміщенні кінотеатру імені Шевченка музиканти дадуть безкоштовний концерт. У рамках проєкту для хмельничан та гостей міста кілька місцевих гуртів та камерний оркестр обласної філармонії підготували 4 альбоми, до яких увійшли відомі і маловідомі українські пісні ХХ століття. Всі презентації, а їх буде 4, відбудуться у вигляді перформансів. Нагадаємо, проєкт «Поза часом» реалізовують за фінансової підтримки Українського культурного фонду. 14 вересня ми стартуємо презентацію першого альбому пісень ХХ століття від гурту «Чумацький шлях» в кінотеатрі імені Шевченка. Тому закликаємо усіх, є ще декілька днів, зареєструйтесь на цей крутий івент. У нас 4 альбоми, ми залучили до цього проєкту 4 хмельницьких гурти. «Дует Світло», гурт «Чумацький шлях», кавер-бенд «Грейс» і джазовий колектив «Фрі Джем». Всі вони обрали певний репертуар, який вони переосмислили, усучаснили і в власній інтерпретації будуть його подавати на презентаціях цих альбомів. Далі ці треки ми заливаємо на всі музичні платформи, і там Spotify, Apple Music і інші, і всі зможуть цю музику слухати. Сяйвотворіння – виставку робіт 2 майстринь декоративно-прикладного мистецтва із такою назвою презентували сьогодні у Хмельницькому. Ганна Єрменчук-Гручман вперше представила свої рукотвори 30 років тому. А для Оксани Баландюк – це перша персональна виставка. Обидві мисткині з Волочиська. Оксана Баландюк створює вироби зі шкіри, а Ганна Єрменчук-Гручман декорує кераміку та пише картини у жанровому малярстві. Роботи – це кожна мить, яка була для нас щастям. Вона фіксується, мить прийшла, робота лишається. І дивлячись на роботу, ми згадуємо ту мить. І так мої діти і учні, як то кажуть, знайомлячись з мистецтвом, думають, о, то так легко, так цікаво. А потім, коли заглиблюються в мистецтво, вони бачать, що там ще є зміст і багато, як то кажуть, наша народна українська традиція і культура. В кожній роботі тут є маленька історія життя. З шкірою я вже працюю 16-17 років вже. Я закінчила Косівський інститут, він зараз Львівської академії. Мені воно подобається, з якогось такого невеличкого шматка шкіри зробити щось таке дійсно хороше, гарне. Всі роботи мають сяяти, всі мають бачити, всі мають використовувати їх. Це стиль народного малярства, той вид нематеріальної культурної спадщини, який ми відроджуємо на сьогодні. Це не сучасна художня арт-презентація, це саме так, як малювали колись наші бабусі, дідусі. Піднятися на вершину свободи запрошують хмельничан. Перегони вгору традиційно відбуватимуться на велосипедах. Дистанція – 480 метрів. Для юних учасників, а саме з 10 до 13-річного віку, вона складатиме 150 метрів. Вершина свободи – це гонка із окремим груповим стартом, а саме по 5-8 осіб у заїзді. Реєстрація вже розпочалась і відбувається на сайті «Подільська сотка». Захід благодійний. Старт в неділю 15 вересня о 10-й. Цьогоріч, так як і минулого року, цей захід є благодійним. До організації долучилось управління молоді та спорту, громадська організація «Критична маса» та дитячо-юнацька спортивна школа №4. Будемо співпрацювати з волонтерами Поділля, та всі кошти будуть їм надані на закупівлю дронів. Це є вулиця Свободи, тому і відповідно і назва є «Вершина свободи». Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!